Ось так троє працівників комунального підприємства «Електротранс» з'єднують контактну мережу. Я під'їхала на світлофор. Зупинилась, і в цей час гуркіт. Мені на дах тролейбусу впав провід. А сталося те, що я так зрозуміла, провід переломився. Через старість чи, може, зносився. Я вийшла з червоним жилетом, зупинила потік руху, висадила людей з кондуктором. Кондуктор висадила людей і все. Спокійно люди вийшли, тому що бачили, який удар був сильний. І провід лежав перед тролейбусом. Ми повертаємо завжди гроші. Ми повертаємо завжди гроші, коли в нас така ситуація. Чотири людини звернулися, і ми чотирьом людям повернули гроші. Через аварію зупинився тролейбус номер 4. Його водій Дмитро Ковтун каже, як це впливає на графік перевезень. Звичайно, створив неудобства. Звичайно, створює незручності людям, пасажирам, які не доїдуть до кінцевої станції, де їм потрібно. Їм десь потрібно буде розвертатися. Звичайно, план пасажироперевезення. Існує відповідний графік. Все, як має бути. Щоб люди переміщувалися не у переповнених тролейбусах, а створюються нарядчиком певний інтервал часу. І відповідно ці незручності створюють неприємні відчуття для людей. У салоні тролейбуса залишилось двоє людей. До доці їду, вона больна, в мене інвалід. Я все сиджу, ноги больні, не хватає на маршрутки. Їдемо, спасіба, що хоч тролейбуси нам безплатно дають. До мене сьогодні звернулося 7 осіб людей, 7 пасажирів, і я повернула кошти. Талони повертаються, і я навіть прокомпостовані талони повертаються. І я знову ці талони буду продавати, якщо ми поїдемо. А якщо ні, то ми повертаємо здаємо талони до каси, і все фіксується офіційно. Причину обриву можна казати різне, але сьогодні стара лінія вже багато років, вона не витримує нагрузки такої. Літо прослабляється, зимою натягується, тому сьогодні їм вже років та років. Тому є такі у нас пориви, ми їх стараємося ліквідувати настільки швидко, щоб люди не чекали довго тролейбус чи автобус. Відновили рух тролейбусів о 13:50. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов, новини.